Доброго ранку. В ефірі новини ЮА Одеса. У студії я, ведуча Катерина Буличова. Далі про найголовніші події життя Одеського регіону. Голова Одеської обласної державної адміністрації Максим Степанов повідомив, що введення воєнного стану – це превентивний захід, який дає можливість більш ефективно відреагувати на російську загрозу. За його словами, Одеська облдержадміністрація буде забезпечувати стабільну життєдіяльність регіону на час військового положення. Тому, якщо не буде відкритого вторгнення Російської Федерації на територію України, ніякого обмеження громадянських прав не станеться. Сьогодні до вечора утримувався від розлогих коментарів у ЗМІ, бо переконаний, про воєнний стан слід говорити зважено та по суті. Так, як це зробив президент України у своєму інтерв'ю. Він чітко відповів на всі запитання. Його принципова позиція – зробити воєнний стан мінімально помітним для громадян. Що планується зробити у Одеській області? Є зрозумілий перелік дій, серед них впроваджуємо додаткові заходи з інформаційної та кібербезпеки. Приводимо у режим готовності протиповітряну оборону. Прикордонники посилюють охорону державного кордону. Що робити не будемо? Точно не плануємо конфіскацію авто та іншої власності, примусову трудову повинність чи поселення військових у квартирах цивільних. Одеська обласна державна адміністрація надалі забезпечуватиме стабільну життєдіяльність регіону. Можу завірити мешканців, що зроблю усе можливе, аби вони продовжували жити своїм звичним життям. Підстав для паніки немає. Масово закупати гречку та сірники не треба. Кінець цитати. В Одесі у зв'язку із запровадженням воєнного стану посилено охорону морського порту. На дорогах Одеської області знову з'являться військові блокпости, подібно до того, як це було у 2014 році. До їх розгортання готуються управління поліції і Національної гвардії. Блокпости буде встановлено на виїздах з Одеси, зокрема в районі двох стовпів, на стратегічних автотрасах на Київ, Миколаїв і на Кучурган, до кордону з невизнаною Придністровською Молдавською республікою. Чергові на постах повинні будуть зупиняти та доглядати за законом воєнного часу усі підозрілі автомобілі, наприклад, мікроавтобуси, заповнені чоловіками призовного віку, автомобілі з іноземними номерами, рейсові автобуси та маршрутки обіцяють до перевірок не зупиняти. На півночі Одещини випав сніг. Про це повідомив керівник служби автомобільних доріг в Одеській області Олег Веревода. За його інформацією, на 278-му кілометрі Київського шосе працює спецтехніка, яка посипає дорогу піском від ожеледиці. Олег Веревода звернувся до водіїв з проханням бути максимально уважними за кермом та обирати швидкість і манеру їзди відповідно до погодних умов та стану дорожнього покриття. Вчора в Одесі на вулиці Великій Арнаутській 24 обрушився балкон. Про це повідомили свідки обвалу. Травмованих людей внаслідок падіння балкону з будівлі немає. На цих кадрах ви бачите, який вигляд балкон мав до обвалу та як він виглядає сьогодні. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів передають штормове попередження. Вночі та вдень 28 листопада по Одесі місцями по області очікується ожеледиця, вітер північно-східний 15-20 метрів на секунду. Завтра у четвер 28 листопада по Одесі короткочасні дощі. Опади, слабка ожеледь, ожеледиться. Вітер північно-східний 15-20 метрів на секунду. Температура вночі 2-4 градуси морозу, вдень від 0 до 2 морозу. По області короткочасні дощі. Опади місцями сильні, налипання мокрого снігу, заметіль, ожеледь, ожеледиться. Температура вночі 2-7 морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла. На автошляхах області місцями видимість під час опадів 200-500 метрів. 29-30 листопада хмарно з проясненнями, без істотних опадів, лише в день 30 листопада сніг. Вітер північно-східний 9-14 метрів на секунду, місцями пориви 15-20. Температура вночі 3-8 морозу.
30 листопада на півночі області до 11 градусів морозу, в день 0-5. 1 грудня місцями сніг, температура вночі 2-7, в день від 0 до 5 морозу. 2 грудня без істотних опадів, температура вночі 2-7 морозу, в день від 3 градусів до 2 градусів тепла. На цей час у мене вся інформація, більше новин вже о 13:30 на каналі UA Одеса.